Коломийському відділі міліції відтепер є нова посада – помічник начальника по взаємодії з громадськістю та засобами масової інформації. Дану ділянку роботи призначена виконувати Роксана Баранська. До цього вона була інспектором по роботі з населенням та громадськими формуваннями. Баранська Роксана Мирославівна народилася на Косівщині. Закінчила школу в рідному селі Текуча. Згодом – Львівський державний інститут фізичного виховання. З 2005 року працює в органах внутрішніх справ. Вибір моєї професії був не випадковим. Про роботу в міліції чула не з чужих слів, тому що 20 років в правоохоронних органах відпрацював мій родич. Для того, щоб відповідати вимогам працівника міліції, прийшла навчання на професійних курсах у Прикарпатському юридичному інституті від Львівського університету внутрішніх справ у місті Івано-Франківську у 2005 році. Після навчання Роксана Баранська йде працювати у Коломийський відділ на посаду інспектора по роботі з населенням та громадськими формуваннями. Цю ділянку роботи виконувала 5 років. У 2010-му створюють посаду помічника, яку довірили пані Роксані. Цього ж року до Дня міліції Роксані Баранській присвоїли чергове звання капітана. Основне моє завдання – інформувати громадськість про роботу міліції, а також висвітлювати позитивний образ працівника міліції. Робота досить цікава, тому що співпрацюю з усіма службами в міському відділі. У колективі Роксану поважають та цінують. Кажуть, людина комунікабельна, роботу виконує відповідально. Сама ж доброзичлива та чуйна. Хоча працюючи у чоловічому колективі, доводиться показувати характер, зізнається дівчина. Попри те, що на роботу можуть викликати в будь-який час дня і ночі, навчилася поєднувати працю та відпочинок. Каже, на те ми й жінки, щоб все вдавалося. Жінкам завжди вдавалося поєднувати роботу і відпочинок. Чи в міліції, чи будь-який іншій структурі. Я думаю, що якщо захочеться, то завжди знайдеться час і для роботи, і для відпочинку. В міліції Роксана планує дослужити до пенсії. Хоча про це думати ще рано, жартує пані капітан. Як і кожна дівчина, мріє створити сім'ю та виховувати дітей. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.